Сьогодні ми будемо готувати херсонську страву «Баклажанна ікра». Це інгредієнти, які вирощені на моєму городі. Я родом з Херсонської області. Наша кухня трохи відрізняється від мощунської, будемо так говорити, тим, що у нас більше люди споживають морепродуктів, овочі, фрукти. Коли спекотно влітку, то у нас дуже популярна страва ікра із баклажанів. Вона готується із сирих продуктів. Не потрібно нічого особливо варити, паритися біля плити, коли дуже спекотно. Ну і смачненьке з холодильничка, холодненьке. Інгредієнти туди потрібні: помідорчики, які ростуть у мене на городі, перець, чесничок, цибулька, баклажанчики. Заправляємо олійкою, солимо і перчимо. На початку баклажани ми відварюємо трохи підсоленої води, воду, ложимо баклажани і прикриваємо їх грузиком-мисочкою для того, щоб вони не вспливали. Після закипання готуються 10 хвилин. Я просто беру сірничок, протикаю, якщо воно протикається, то це вже баклажанчик готовий. Потім ми їх виймаємо, кладемо на досточку, придавлюємо другою досточкою, зверху ставимо прес для того, щоб віджати наші баклажанчики. Тримаємо баклажани під пресом на протязі 4-5 годин, щоб зійшла з них лишня юшка. Досточка на досточку, зверху там я каструлю з водою ставлю. На ніч воно віджимає потихенечку, вся лишня волога сходить до утра. От такі вони у нас. Потім ми чистимо шкурочку з них, щоб не гарчило. Тепер чистимо шкурочки з помідорчиків. До речі, на столі стоять мої помідорчики з мого городу, законсервовані на зиму. Можна на м'ясорубочку для простоти. Так смачніше. Беремо помідорчики. В прошлом году було дуже багато грибів. Навіть несмотря на те, що було дуже страшно в плані того, що заміновано все, ми ходили. Брали. Так, це ми перець кинули солодкий. Тепер цибулька. Цибульку. І остався у нас чесночок. Чесночок у мене родом Херсона. Вилки в бочки. Ось такий один зуб. Перчимо. Солимо і додаємо домашньої олійки запашної, також з херсонських полей. Перемішуємо. Звісно, її треба ставити на деякий час в холодильничок, щоб вона настоялася, остила. Тоді вона смачніша.
херсонская корочка с баклажанчиком готова. Можно їсти з хлібом, можна їсти з картоплею. Якщо жарко і не хочеться нічого готувати, просто на хлібчик намазав. От херсонська смачненька ікорочка, можна їсти. Дуже смачненьке, корисне для здоров'я блюдо із Херсона. Всім смачного!